Мої вітання на Суспільному «Тема дня». У студії працює ведуча Юна Мітрашко, перекладає на жестову мову Ольга Рибак. У Хмельницькому жінка здала в оренду двох синів. Жінку затримали поліцейські 10 серпня під час отримання 5000 гривень за те, що вона передасть своїх двох малолітніх синів для триденного жебракування. Це третій зафіксований випадок торгівлі дітьми цього року на Хмельниччині. Хто і чому торгує дітьми на Хмельниччині і як попередити такі випадки, про це і більше говоримо сьогодні у темі дня. А шановні глядачі, ви також можете долучатись до розмови телефоном або на сторінці Facebook під трансляцією. Говорити ми сьогодні будемо з нашими експертами, знайомтесь, це Алла Андрійчак, директор Державного закладу Хмельницький обласний центр соціально-психологічної допомоги. Доброго дня. Та Тарас Керницький, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Добрий день. Добрий день. І отож, в службі у справах дітей повідомили нам, що хлопчики перебувають зараз у Хмельницькому дитячому будинку Хмельницької міської ради. Їх біологічний батько звернувся до Козятинської служби у справах дітей, що на Вінниччині, з клопотанням про те, щоб забрати своїх дітей додому. Пані Алло, ви бачились з хлопчиками, який от на сьогодні їх стан? Так, дійсно, я мала розмову з цими дітьми, в першу чергу, як психолог, за запитом уповноваженої особи Департаменту соціального захисту, особи саме з питань протидії торгівлі людьми, ми спільно поїхали до цих дітей. Вона, я і представник громадської організації, саме благодійного фонду Оксана Устинова, поїхали для того, щоб подивитися на цих дітей, можливо, запропонувати допомогу, поговорити з дітьми, поговорити з керівництвом установи, які саме потреби у цих дітей. Ну, скажу, що стан цих дітей абсолютно такий нормальний. Діти, напевне, не віддають собі такого чота, що з ними відбулося. Тобто діти маленькі, не розуміють цього. Звичайно, їм складно зараз, але діти адаптовуються добре. Я б сказала, що тут велику роль зіграли саме працівники даної соціальної установи, тому що дітям дуже добре, і під керівництвом саме Вірясова Оксани Володимирівни все в них прекрасно, вони дуже гарно оснащені і дуже догляд за дітьми. Вихователі намагаються емоційно так підтримати дітей, так тісно з ними працюють, доглядають за ними. Тобто, враження у мене було дуже гарне стосовно дітей, саме це допомога. Самі хлопчики, одному 2 роки, іншому 6. Так. Зрозуміло, що дворічному, напевно, ці зміни важко сприймати як за щось. А от хлопчик, якому 6 років, він розуміє, що сталося, чи ні? Не до кінця. Дитина просто розуміє, що він поїхав в табір, так само мама їм говорила. І хочу ще сказати, що ці дітки між собою дуже близькі, у них дуже тісний зв'язок. І молодший навіть не хоче спати без старшого, вони завжди поряд, і старший його як опікує. Тобто маленький прямо так, знаєте, прив'язаний. Діти дуже, дуже дружні між собою. Мені здається, що саме оця от дружність між ними і допоможе їм у подальшому подолати оцю життєву ситуацію, в якій вони опинилися. А довго вони будуть перебувати в закладі? Це все залежить від, скажімо, від рішення, від того, наскільки як буде тривати кримінальний процес. Тобто тут вже ми будемо, ніби працівники установ будуть керуватися тим, які будуть рішення у дальшому. Я сподіваюся, що ці діти попадуть в сімейні форми виховання. І все а є можливість, що вони все ж таки до батька попадуть? Я думаю, що на сьогоднішній день це питання вивчається, я не можу на нього дати відповіді. Тобто працюється в цьому напрямку. Пане Тарас, це вже третій випадок в області за рік. А яка ситуація за попередні роки? Зараз якби пішла починаючи, напевно, з 2017 року, тенденція до збільшення. Але якщо зважаючи на тенденцію 2018 року, то зараз на даний час документуються дійсно факти продажу дітей матерями для виховання в другій сім'ї, для жебрацтва, так як судячи з останнього випадку. Якби ми з своєї сторони і спільно з Міжнародною організацією міграції проводимо різні заходи для недопущення таких випадків, для профілактики, щоб люди розуміли, що це є кримінальна відповідальність і будь-яка незаконна угода щодо людини
за це є кримінальна відповідальність. І кожна... Якщо в цифрах? За останні три роки, наприклад. В 2016-му не задокументовано жодного факту. В 2016 році задокументовано два факти. На даний момент в 2018-му три факти. Вже ну, якби рік не закінчений, якби, але ми думаємо, що будемо проводити заходи, надіємося, що такої ситуації більше не буде. А якщо порівняти Хмельницьку область з іншими областями України? Ну, на території України багато скоюється злочинів. Якщо дивитися відносно дітей, наша Хмельницька область якби попадає, напевне, більш в десятку з кінця. Якби, в нас не найкращі, але не найгірші показники взагалі по Україні. Дякую, пане Тарас. У Хмельницькому міськрайонному суді обирали запобіжний захід жінці, яка здавала в оренду своїх дітей. Подробиці у сюжеті Наталки Сідової прошу переглянути. У Хмельницькому міськрайонному суді обирають запобіжний захід жінці, яку підозрюють у тому, що вона хотіла за гроші віддати своїх двох малолітніх синів, 2 та 6 років, жебракувати. Після 10-хвилинного засідання та півгодини у нарадчій кімнаті слідчий суддя Олександра Вітушинська оголошує запобіжний захід. Тримання під вартою на строк 7 жовтня 2018 року включно. В разі внесення застави в розмірі 120 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 220 тисяч 920 гривень, підозрюваний буде зобов'язана прибувати до слідчого прокурора суду за кожною вимогою. За словами прокурора Романа Бушка, жінку підозрюють у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Торгівля людьми вчинена щодо неповнолітнього. Їй загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Є прокурором на поданій справі. Ми звернулися з клопотанням про обрання запобіжного заходу під варту підозрюваної. Повністю клопотання задоволено сторони обвинувачення. Адвокат підозрюваної Михайло Гандзьошин від коментарів утримався. Я адвокат за призначенням, від коментарів на даний час я утримуюсь. Зараз розглядався обрання запобіжного заходу. Давайте я утримуюсь від коментарів до подальшого розгляду, до судового розгляду. Цю жінку на гарячому, так, якщо на жаргоні говорити, так? Так. Це були оперативні дії? Так, були оперативні дії, задіяні працівники відділу по боротьбі зі злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, спільно з управлінням Служби безпеки України. І задокументовано такі протиправні дії цієї Якщо особи. Якщо згадати ще попередні два випадки, пане Тарас, чи розуміли оці горе-мами, які віддавали дітей, взагалі яка відповідальність потім на них очікує? Вони розуміли, що це неправильно. Реальної кримінальної відповідальності вони не очікували. Якби були думки про те, що може бути якась відповідальність, але їм, напевно, очі затуляла жага до грошей тим, що вони працювати не хочуть, а грошей хочуть, бо в більшості, судячи по першій справі, яка була в цьому році, і по останній, матері зловживали сильно алкогольними напоями. І тому якби це спіткало на таку думку. Вживання алкогольних напоїв, так? Так. А самі жінки як пояснювали свої дії потім? Після вже затримання, коли в квартирі чи в будинку, де затримували цих осіб, в більшості, практично всі говорили, що не хотіли краще для себе, для дітей, не думали, що так повернеться, якби розуміли протиправність своїх дій, але якби вже вороття не було назад. Пані Алло, скажіть, а ви от як психолог, і ми як громадськість, як можемо пояснити такі дії оцих жінок? Ну, дуже часто, скажімо, такі дії жінок пояснюють саме злиднями. Але я би тут звернула більшу увагу не на злидні, тому що є дуже багато випадків, коли жінки теж перебувають в подібних ситуаціях, але дітей своїх нікому не віддають і навіть не залишають. Тут швидше варто звертати на таких два показника, як моральні цінності людини, тобто загалом цінності життєві, і зрілість, психологічна зрілість людини.
Якщо людина інфантильна, вона не приймає жодних рішень у житті, не безвідповідально відноситься до дитини, як дитина для неї, звісно, як тягар. Тобто, якщо людина сама всередині дитина, то дитина, яку вона народить, буде для неї тягарем. І вона буде намагатися від цієї дитини позбутися. Будь-яким чином. Або віддати бабусі там, чи дідусеві, які є там під боком, а у таких жахливих випадках і десь віддати дитину, щоб вона вже заробляла кошти саме для неї. І, звичайно, падіння, скажімо так, саме цінності сім'ї, цінності виховання, на жаль, в нашому сучасному суспільстві є, і мені здається, що над цим треба дуже серйозно задуматися, саме в профілактичних, в напрямках профілактичної роботи. Я знаю, що дуже багато робиться в цьому, багато проєктів, саме для того, щоб оцю інститут сім'ї зберегти, і саме цінності українських родин зараз, щоб вони були більш Про профілактику ми ще поговоримо, але якщо ще на одне покоління, так, назад, от ці жінки, які от з цих причин могли вчинити такі дії, що в них зародило цю або залишило цю інфантильність і оцей такий низький материнський інститут? Звичайно, що той досвід, який пережитий був цими жінками, ймовірно, що він був негативний. Раз вони будують такий життєвий сценарій або планують так своє життя. Тобто, я достеменно не вивчала саме долі цих жінок, і я хочу сказати, що їх неможливо виправдати. Можливо, їх дії і не варто виправдовувати. Можливо, їх дії можна пояснити. І саме на що варто звернути увагу, це на те, чи переживає дитина, будучи ця людина, будучи дитиною, ситуацію насильства в сім'ї, чи просто не любов матері, адже в кожної людини є дві базових потреби – це жити у безпеці і відчувати любов рідних. І саме незреалізованість цього права в будь-яких проявах, або не було матері, або мати була жорстока, або мати теж зловживала спиртними напоями. І саме зростання дівчинки у нелюбові може в подальшому призвести до того, що вона буде як підсвідомо мстити своїй матері. Тобто є навіть таке дослідження, яке сироти народжують сиріт. Підсвідомо людина, яка... Не всі сироти народжують сиріт, одразу скажу. Але якщо була дуже серйозна травма в дитинстві, нанесена саме через те, що ця жінка жила в нелюбові і такому жорстокому світі, вона може у подальшому мстити або обставинам, або дорослим, або батькам за те, що вона опинилася в такій ситуації. Вона сама не виросла, їх не пробачила і відповідно будує своє життя так, живучи з цією образою всередині. Це вже пропрацювання психологів має бути все для того, що... Яка вірогідність того, що от дітки, які сьогодні це пережили, там, в цьому випадку чи в минулих, що вони також отримують такий багаж? Ви знаєте, мені здається, що тут багато чого залежить саме від дорослих, які їх будуть оточувати. Скажу, офіційно ці діти вважаються, поки що, ймовірно, постраждалими від торгівлі людьми, мають право на отримання державного статусу. Постраждалі від торгівлі людьми грошової виплати. Окрім того, вони також отримують кошти від міжнародної організації з міграції, саме підтримку. Але, окрім того, їхнє право на отримання любові чи потребу в любові можуть зреалізувати саме люди, які будуть знаходитися поряд з ними. Можливо, це, якщо ці діти попадуть в прийомну сім'ю. Я знаю дуже багатьох прийомних матерів і вважаю взагалі сімейні форми виховання дуже вдалим надбанням України. І, можливо, там діти отримують те, що їм не вистачає в даний момент. І, можливо, знайдеться хтось з рідних, то вже буде вивчатися ситуація саме по факту, коли будуть влаштовуватися ці діти. Хочу звернути увагу завжди на те, що говорять, гени, що там гени, дитина. Раз на мама була така, чи тато був такий, то він такий буде. Ні, насправді є дослідження, такі ґрунтовні, наукові, що впливає на вибудовування життєвого шляху дитини тільки 50% гени, а 50% все-таки залежить від виховання.
від того, як соціум, який оточує дитину, які умови створить для них. Ці дітки дуже такі, ну, в психологічному плані сохранні, знаєте, вони, ну, немає такої глибини психологічної травми. Тут треба сказати, що добре спрацювали саме правоохоронні органи, які, ну, так якось провели цю операцію, що ці діти не пережили цієї травми такої, так, та глибинної. І відповідно вони сподіваються, що це соціальне середовище, в якому вони зараз будуть, так, вихователі і будинку, в якому вони зараз знаходяться, і дитячому, і далі, куди вони попадуть, вони створять для дітей таке, ну, сприятливе середовище для того, щоб у них ця психологічна травма була, ну, мінімізована. Тому що мати отримає доволі великий термін. І з часом, коли діти будуть запитувати, тому що саме проблема, ну, батьки, скажімо, проблема того, що, які, хто мої батьки, хто я, виникає саме у підлітковому віці. І сподіваюся, що коли діти досягнуть підліткового віці, знайдуться люди, які їм правильно пояснять цю ситуацію, щоб цієї психологічної травми не було подальше. А, пане Тарасе, коли здійснюються такі операції, у вас є якісь певні там установки і правила, от як треба діяти, саме щоб дітям не надати цієї психологічної травми? Ну, в будь-якому випадку ми працюємо згідно законодавства. Ми, якщо документуємо злочин, пов'язаний з торгівлею людьми, ми якби плануємо так роботу дійсно, щоб мінімізувати стрес і, ну, дітей. Тому попередні випадки були, то якби діти самої картини не бачили. Що дітей, коли вже діти перейшли до нас, ми просто по попередньому випадку особисто відвозили людей в медичний заклад зразу для огляду, оскільки ми не знаємо, наскільки діти здорові, чи їм загрожує якесь, ну, щось їхньому життю. А от в останньому випадку, то викликали швидку допомогу, лікарі зразу на місці оглянули, повідомили, були там деякі садини в меншого хлопчика і в старшого, але якби з їхньому життю не загрожувало. І, ну, в будь-якому випадку ми мінімізуємо сам факт, щоб вони бачили цю картину, що якби працівники поліції затримують її матір за порушення, які вони на даний момент не можуть ще зрозуміти. Тобто оцієї логічної картини, яка складається там, стояти, руки за голову, її так, немає? Немає. Таких. Ну, якби в деяких випадках вона може і необхідна, але так, щоб діти цього не бачили, то ми робимо все можливе. Я пропоную подивитися оперативне відео поліції, на якому жінка пояснює, чому вона так зробила. Прошу. Я не думала, що я буду тут ходити. Про що? Хотіла вступити, зупитися, пішнутися до школи. Зразу казали, що гості в село. А потім не казали? Сам сказали, що в Почаїв. Щоб діти побачили, віддихнули. Я щоб сюди не приїхала, цього не було б. А чому? А за ким ви приїхали? За чоловіком. До чоловіка. Він приїхав мене собі. Шкодую, дуже шкодую. Хочете, щоб все вернулося, Олександр, щоб не чути цього? Так. Пані Алло, от прокоментуйте. Ну, тут видно, що, можливо, жінка розкаюється. Це ще раз говорить про те, що якраз, ну, вона, можливо, десь до кінця не усвідомлювала наслідки, але це ж зовсім не виправдовує її, так і не. Ну, то так. Але ось просто ситуація, що жінка розказує, що вона хотіла зібрати дітей до школи, звозити їх в Почаїв. І тут, ну, тобто, логічно з'являється думка, ну, от особисто в мене, щоб ніхто, що, до прикладу, от не було грошей, аби зібрати дітей, вона так собі вирішила. Вона або зовсім не розуміла, що, ну, як це, або це там вже от як зрозуміти? Я б сказала, що це батьківська безвідповідальність. Тому що, якщо ти хочеш звозити дітей в Почаїв, або ти хочеш купити їм якісь речі, то, будь ласка, є багато зараз
пропозиції роботи, іди працюй на одній, на другій роботі, домовляйся якось про садочок дітей. Зараз гарно працюють соціальні служби, і якщо б ця жінка звернулася за допомогою до соціальних служб, вона ж нікуди не зверталася. Так? Якщо б вона звернулася, то, звичайно, би їй допомогли. І, до речі, я є керівником у Центру соціальної служби для сім'ї, Центру соціально-психологічної допомоги, де людина може проживати протягом 90 діб, якщо у неї складніші обставини. Але ця жінка вибрала інший шлях. Тобто вона свої обов'язки переклала на дитячі плечі. Там ще в такий жорстокий спосіб. Тобто їй ж не цікавило, де будуть ці діти, в яких умовах вони будуть. Це жебракування, вона ж могла би подумати. Тобто це якраз говорить про її інфантильність і безвідповідальність до життя. А так, якщо в загальному, от в центр багато жінок звертаються з дітьми, от коли такі складні обставини? Так, і тут я ще раз кажу, що складні життєві обставини, тобто саме малозабезпеченість, тут не грає ролі. В нас був випадок, згадаю зараз той, хто, про кого я говорю, що жінка боса прийшла, тобто відбувся конфлікт в сім'ї, так сталося, що вона була виштовхнута на вулицю без взуття, бо вона його залишила в будинку, але з дитиною на руках. Тобто дитину вона не випустила. І вона несла цю дитину до закладу, бо в неї навіть не було, десь вона там попросила маршрутчика, щоб її підвіз, а певний час вона йшла. Тобто люди її по дорозі там допомагали для того, щоб вона добралася, але вона дитину не залишала. Скільки є випадків, коли жінка вперше за що думає, це про дитину. Можуть документи залишати, кошти залишають, але дитина має бути з нею. Тобто це материнський інстинкт. Він буває або сильним, або слабким. У цьому випадку, на жаль, він послаблений саме через те, що така безвідповідальна батьківство з боку матері. Дякую. Пане Тарас, от ви як людина, яка веде роботу зі всіх сторін, так? Не тільки з тими, хто продає, а й хто купляє. Для чого зазвичай люди шукають саме, щоб купити дитину або як робочу силу? В більшості це починається з того, що вони ведуть якби антигромадський спосіб життя, починаючи з того, що і зловживають алкогольними напоями. В більшості якби немає бажання працювати. Я зараз питаю саме про тих, хто купляє цих дітей. Бо якщо ми згадаємо той випадок попередній, який був, то там жінка саме продавала дітей, і в неї вона двох продавала, і третій був маленький. Вона прям в коментарі тоді сказала, що третій підріс би, і я б його теж продала. От ті, хто купляють, навіщо вони це роблять? Випадки є різні. Є, що не можуть мати дітей, якщо є проблеми з всиновленням, а люди шукають легшого шляху, щоб знайти, взяти на виховання дітей і створити справжню сім'ю для себе. На жаль, це є в нас не тільки на території Хмельниччини, але по всій Україні. Я думаю, що з часом ця процедура про всиновлення зміниться, і людям буде простіше звертатися в дитячі будинки, брати людей, щоб не вчиняти і не спокушати других матерів, щоб вчиняли ці протиправні дії. Але тут теж не зрозуміло, як вони оформлять цих дітей, якщо навіть вони куплять цю дитину, скажімо, для виховання. Да? Тобто це ж не лялька, а вони ж мусять якісь акти. Ми це теж розуміємо, тобто зараз виходить на даний момент теж це питання вивчаємо. А як визначити, що батьки от можуть піти на такі дії? От коли ми там живемо, у нас же ж є сусіди, односельчани. Які дії людей мають наштовхнути на те, що, можливо, тут є така ситуація і потрібно мені як громадянину, як сусіду, можливо, прийняти якісь дії? З першого погляду не скажеш. Є різні випадки, різні сім'ї. Говорять, наприклад, коли є сім'я, мати чи батько б'є дитину. І говорять, що вона не любить, вона може його продати, наприклад. Це неправда, дійсно. Є випадки, що діти, різні є, бешкетують і можуть покарати діти якось, і можуть вдарити легенько дитину, але це не означає, що вони можуть ту дитину продати. На перший погляд, ніхто не може сказати. Це вже від свідомості самих батьків залежить. Чи вони можуть піти на такий крок, чи не можуть. Пані Алло, є якісь ознаки, які можуть про це говорити, для того, щоб взагалі зрозуміти, ми можемо попередити такі випадки чи ні? Думаю, що, напевне, також ні. Розумієте, коли людина хоче вчинити злочин,
Вона носить зазвичай цю ідею глибоко у собі. Вона навіть інколи боїться сама собі зізнатися у цій ідеї. Тому навряд чи вона розповідає її там десь у службах. Тобто є і стероїдні прояви там матерів, да, які кажуть, да, там я там віддам чи віддам інтернат. Тобто, коли людина не може справитися з ситуацією, вона у відчаї і вона оце говорить. Але це не означає дійсно, що вона це зробить. Зазвичай при допомозі там соціальної служби знаходиться вихід. Тобто це людина в розпачі. Ну, на жаль, також є випадки фізичних покарань дітей, ще не до кінця наша Україна відмовилася від цього методу виховання, хоча я жорсткий противник саме фізичного покарання дітей. Але мати, яка надумала це зробити, вона не буде ділитися ні з ким цією інформацією. Це, мені здається, от глибоко соціально. Тобто, розумієте, людина має дозволити собі це внутрішньо. Тобто це має бути низький бар'єр саме, ну, якоїсь чутливості, емпатійності. Це ж дитина. Як же ти його віддаш? Це ж твоя кров. Тобто це має бути таке нівелювання саме цінності. Це має бути такий пережитий негативний життєвий досвід, щоб от людина таке от, ну, вчинила саме. Особливо, коли цинічно. Да? От цей випадок, про який ми сьогодні говоримо більше, тут ну, жінка хоча б розкаються. А у попередній раз, коли було двоє дітей, то вона дійсно не розкаялася. Я не думаю, що вона в будь-які соціальні служби зверталася, тому що будь-які служби соціальні, це ж не іщейки, які ходять і виїскують. Вони працюють за добровільним зверненням. І взагалі неможливо виправити ситуацію в сім'ї без добровільної згоди до будь-кого. Ну, в випадках багатьох служби, ну, скажімо, служба у справах дітей дуже гарно працює. Тобто вони попереджують, вилучають цих дітей. Але буває, розумієте, що дітей все одно треба давати шанс якісь цієї сім'ї. І саме от коли намагаєшся дати шанс, я думаю, що ці випадки у нас до кінця ефіру буквально півхвилинки. Ще скажіть, от а профілактичні заходи взагалі можуть на це повпливати чи ні? Частково, так. Да. Дякую. Дякую, що сьогодні прийшли до нас. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що у цю п'ятницю 19.20 відбудеться «Звіти наживо», спільний проєкт «Руху чесно» і «Суспільного». Звітуватимуть про освіту. Тому, якщо у вас є питання, задавайте їх у соцмережі Facebook і до п'ятниці. Але ще завтра на вас чекає нова тема дня о 19.20.